Опитування провели серед учасниць мережі міжфракційних депутатських груп «Рівні можливості». Результати досліджень сьогодні оприлюднив благодійний фонд «Єдність за майбутнє». Більшість кандидаток братимуть участь у виборах до рад об'єднаних територіальних громад. 22% до районної ради, ну до міської ради 7% і до обласної ради 5% депутаток. Коли ми задали таке питання депутаткам, чи хотіли б вони балотуватись від партії, чи хотіли б йти шляхом самовисування. Як бачите, 41% хотіли б балотуватись самовисуванням, а від партії 49%. Проєкт, який ми реалізуємо, політична участь жінок і протидія гендерним стереотипам, це дає нам можливість подивитись, як жінки, які є депутатками, як вони ставляться для того, щоб балотуватись в наступній каденції, і чи будуть вони, чи вважають вони важливим продовжувати ту роботу з приводу з питання втілення такої гендерно-толерантної політики в своїй громаді. Тому ми проводили таке опитування. Опитування проводилось в червні-серпні місяці. На запитання, що спонукає депутатів таток балотуватися, вони відповіли під час онлайн-конференції. Дуже багато цікавих ідей, які варті, щоб ми впроваджували. Хочеться іще рівності в освіті, дошкільні працівники, там, де я працюю в дитячому садочку, дуже на сьогоднішній день, засумували, що не рівні такі і зарплатня, і вимоги до інших категорій, і освіта хоч і звучить на верхніх щаблях, що додається зарплата, там різні соціальні гарантії виплати, але в реальному світі цього немає. Досить складно у зв'язку з тим, що у нас дуже активні ЗМІ, дуже активні соціальні мережі, і можна в свою адресу почитати дуже багато як позитивного, так і негативного. Тому, але ж, знаєте, інша сторона мене говорить, що так ти ж вклала 5 років активної роботи для своєї громади, і ти можеш так просто все це відпустити. Будемо пробувати, будемо йти далі, тому що не можна поховати всі свої надії, задумки, плани просто так ради таких негативних людей.